Я хочу вам сказати за вашу турботу, за те, що ви теж хвилюєтеся, за те, що ви тут проводите, тому що я вислухала до цього освячення вашу проповідь, чи що то було, не знаю, але з великою звернення. Звернення таке, хай буде у нас звернення, з великою зацікавленістю. Ви дуже цікаво розказуєте, ви дійсно дуже віруюча людина. Ви користуєтесь великим авторитетом, я зрозуміла, не ближче у вашому Перекрестову, а взагалі в районі. Тому що з району, з райцентру навіть, возять до вас дітей хрестити, їдуть до вас вінчатися молоді і так далі. Це значить, що справді вони вам вірять і ви користуєтесь великим авторитетом. От Валентина Федорівна каже, що вона вдячна долі, що от так сталося, що допомагають. А я дуже вдячна долі, що сьогодні я знайома 5 років з Олександром Семеновичем, який не просто депутат. Я прожила в районі, ви знаєте, працювала і в райкомі партії, і в комсомолі, і в школі. І депутатів за цей період було дуже багато. Але то були в основному пропаганда перед виборами. Приїдуть, покажуться, роздадуть там якісь копійки, якісь ще щось і поїхали. Ну, ми працюємо 5 років. Це система. Це система, і яка приділяється увагу, і приділяє увагу і храмам, і кладовищам, це щорічно, і пам'ятникам, обеліскам, живим дітям, живим людям, старикам, ветеранам, ну, хворим. Я безумовно такого не зустрічала, коли сьогодні кожен може підняти трубку і передзвонити народному депутату. Якщо він зразу не бере, то він обов'язково через якийсь період назад перезвонить, спитає, хто ви, що ви хотіли і так далі. Якщо є із Фрунзівки, то доручення там, допустим, Крилові чи комусь другому, але ми стараємося всі питання вирішувати. Тому і в цьому році перед пасхальними, ви бачите, святами 100 тисяч виділено і на церкви, і на кладовище. І ми подивилися, ми об'їздили кладовище, ми подивилися, що необхідно. Да, дійсно, спасіба і Гуркушу, і ще такі є дуже, і оцю Володимиру, який також взяв на себе облаштування того столу, і по других селах облаштовуються столи. Тому що це, я переговорила із священниками і спитала, чи це необхідна річ. І вони мені дійсно сказали, що це точно треба, бо от отець Володимир каже, я був в Новозарецькому, по землі там, і це не годиться. І тут нас тут. Да, і ми вирішили, що це добре діло, що це люди прийдуть і буде правильним. Тому і вам всім спасибі, що прийшли, і вам всім я бажаю здоров'я, миру, добра. Тому що ви бачите, яка ситуація в нашій державі і як неспокійно. Але якщо ми не будемо разом, якщо ми не будемо об'єднані, якщо ми сьогодні дійсно не будемо старатися працювати, жити і радіти тим дням, що ми прожили, то по-другому бути не може. Спасибі вам. Дякую. Я хочу ще сьогодні сказати, бачите, то є така картина, значить, хтось з нас Раку Станіслав Сергійович, значить, тобто, тому що ми починали цей взагалі фундамент, значить, тобто, ми його, значить, я хочу ще сказати, навіть, так сказав би, що Звичникова, значить, Михайло Сергійович, ми могли сподівати.